Квітуча Мекка. На Закарпатті розквіла долина нарцисів. Щоденно, впродовж двох тижнів, поки цвістимуть квіти, туди приїжджає з 1500 туристів. Їдуть з усієї України, Росії, навіть за кордону. Вхід в долину платний, окрім дітей до 7 років. 15 гривень для дорослих, 6 для школярів. Туристи вважають цю суму економічно прийнятною. Ну, якби ми були впевнені, що ці гроші будуть вкладатися в розвиток, ну, на благо іншим людям, то, звичайно, ну, якась помірна навіть і подорожчання було б доречним. Гірський вузьколистий нарцис занесений до Червоної книги, тож долина всіяна білими квітами під постійною охороною. Щоденно тут чергує 6 інспекторів. Є пояснювальні вказівники, але порушників не бракує. Ну, є такі десь особливо, десь є такі озвучителі особливо. Десь є, приведе групу, вона каже, я приїхала там з України, там за кілька тисяч кілометрів, що я можу зайти. А ми їм пояснимо, якщо ви зайдете, після вас хто буде далі йти, на що сидите? Ну і трошки не реагують. Значно більші площі під білими нарцисами пригадують місцеві мешканці, ті, хто відвідував долину 20-30 років тому. Пан Василь родом із Закарпаття, утім вже 10 років живе та працює в Росії. Згадує, квітучі поля були набагато більшими. У 89-му році я сюди приїхав, перший раз в долину, та ще до школи. Вона була дуже красива до тих вежі. Тепер на даний час вона взагалі помінялася і невиносно не узнати її. Вона дуже-дуже помінялася. І це майже залежить все від людей, тому що люди не хочуть берегти природу. Все одно. Науковці, що працюють в долині, переконують, цього року нарцисів побільшало відсотків на 13. Посприяло й те, що на території в 250 гектарів частково вирубали вербу, а відтак на полі, відкритому для сонця, з'явилися нові ділянки з червонокнижними квітами. Окрім того, на місцевій річці встановили 5 шлюзів, покращивши гідрологічний режим поля. В останній рік збільшили і кількість охорони, кажуть, поки нікого не штрафували, хоча грошове покарання визначене у розмірі 49 гривень за одну зірвану квітку. Це треба всім покоління, тому що це долина нарцису єдина у світі, яка знаходиться на рівні моря 200 метрів. Такого немає ніде. У нас є нарцис на рівні 2000 метрів. Значить, це на Балканах, в Альпах, у нас є на Кузі-Сизовському масиві теж є, значить, там 1,5-3 гектари. Нарцисовий вузьколистий цвіте в липні місяці. А зараз це ж можна під'їхати машиною і побачити. Там треба брати рюкзак на 3 дні харчів і шукати, де цей нарцис росте. Долина нарцисів унікальна. Тільки тут росте гірський вузьколистий нарцис. Науковці твердять, свого часу, ще в льодовиковий період, ця квітка зійшла з гір і прижилася поблизу нинішнього міста Хуст на Закарпатті. Вона розквітає саме на початку травня і за сприятливих умов цвіте не більше місяця. Хоча масове цвітіння триває тижнів зо два. За цей час тут чекають до 25 тисяч туристів.